У нас єдиним сьогодні на цьому тижні єдиний головний напрямок – це Северодонецький напрямок і ті події, які відбуваються на напрямках навколо самого Северодонецька. Основна подія, можна відмітити те, що на півночі, там, в районі Ізюму, Лімана, ми зупинили будь-які наступи противника. В районі Світлодарська і Ясиновати теж зупинили, але противник мав успіх, незначний успіх на південному заході і просунувся в бік Лисичанська і в бік траси Лисичанськ-Бахмут. От, а також ми були змушені відійти від із населених пунктів Золоте та Гірське для того, щоб уникнути оточення військ.